Усім привіт! Сьогодні знову будемо прибирати. Ласкаво запрошую вас в нове мотиваційне відео. Розпочинаю з нашої кімнати. Кожного ранку у нас тут завали, просто величезний хаос. Сьогодні хочу перекласти своє в'язання в іншу коробку, бо червона сумка, яку я показувала в попередньому відео, для цього дуже незручна. Я починаю з ліжка, а з вами сьогодні хочу поговорити про те, що не можна витрачати час марно, навіть якщо і все дуже погано. Зараз у нас в Україні війна, 6-й місяць повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Щодня гинуть люди, летять десятки ракет, руйнуються будівлі, руйнуються людські долі. І життя кожного з нас продовжується, так би мовити, від тривоги до тривоги. Життя – це найцінніше. Зараз, як ніколи, ми це усвідомлюємо. І незважаючи ні на що, життя йде, час плине, завтра може і не настати. Тому потрібно жити тут і зараз, радіти і бути щасливим, ні в якому разі не соромитися цього. Через біль та горе, яке нас оточує під час війни, чимало людей починають себе корити за те, що вони щасливі, а інші страждають. Часом може здаватися, що ми не заслуговуємо на щастя, оскільки навколо нас щодня помирають невинні люди, страждають ті, хто втратив свої домівки або втратив своїх рідних. А багатьом соромно піти, скажімо так, на каву з друзями, купити собі новий одяг, подивитися улюблений фільм чи серіал, оскільки вся країна переживає горе. Я не розділяю таку думку, вважаю, що потрібно продовжувати жити, займатися буденними справами, звичайними справами, які були звичайними для мирних часів. І це не робить ні мене поганою людиною, це не означає, що я не співчуваю тим, хто страждає, не робить вас, якщо ви продовжуєте жити своє життя. Ніхто не зобов'язаний відчувати лише агресію, злість, пригніченість під час бойових дій. Не потрібно розкисати, не потрібно відгороджуватися від позитиву, тому що в складних, таких непередбачуваних ситуаціях саме позитив дає нам відчуття балансу, робить нас незламними. І ми бачимо, що і наші селебриті продовжують писати пісні, записувати, знімати кліпи. Потрібно не нагнітати, потрібно продовжувати жити. Усі ми маємо право на радість, на позитив. Якщо ми всі будемо страждати, плакати, то зробимо тільки гірше для нашої держави. Таку думку хотіла до вас сьогодні донести. Сподіваюся, ви розділяєте моє бачення цього. Зараз для вас маленький лайфхак для тих, у кого дуже багато речей, а простору для зберігання цих речей мало. У нас є три здоровенних диванних подушки. Вони займають дуже багато місця. А ще у нас багато пледів, є ковдри, подушки. Тому я вирішила виняти поролонове начиння з подушки, витрусити її, випрати наволочку, використовувати цю наволочку в якості органайзера для пледів. Вийшло доволі таки непогано, мені подобається, беріть собі на замітку. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як проходить ваше літо. Воно вже скоро і закінчиться, вже серпень, а далі знову буде осінь. Дуже швидко летить час. Вже й дитина моя у перший клас іде. У кого дітки, школярики, напишіть, будь ласка, також у коментарях, як у вас справи зі школою. Буде у вас онлайн-навчання чи офлайн? Нам сказали, що перші, другі, п'яті, одинадцяті класи навчатимуться в школі, а всі інші будуть навчатися дистанційно. Крім того, навчання першої групи можливо лише за умов гарно облаштованих
бомбосховище. Нам ці бомбосховища так і не показали. Я дуже переживаю, страшно, звичайно, в школу йти треба, бо незрозуміло, як надовго затягнеться війна. Дітки повинні отримувати освіту, хоча б якусь в перервах між повітряними тривогами. Так, сьогодні ще хочу вам показати свої покупки з магазину АТБ і Аврора. Я придбала ватні диски, розумний вибір, косметичні ватні палички, також розумний вибір. Купила бананчики, галети, вершковий сир. Дуже смачно намазати на галетку сир і їсти його разом з помідорчиком. To be my own worst enemy. There's no risk if you don't try it anything. So I'ma just keep buying everything. Також взяла сиркову масу, дитячі серветки вологі. Взяла велике яготинське молоко. Жирність у нього 2,6. Тепер покажу вам свої покупки з Аврори. Купила шпалери самокліку. Планую переробку в ванній кімнаті. Що з того вийшло, скоро покажу на своєму каналі. Тому будьте обов'язково на зв'язку. Кірюшка випросив у мене 2 наборчики Лего по 34 гривні кожний. Самоклейка, до речі, коштує 50 гривень. Взяли ми в школу стаканчик для фарби. Також хочу замінити наші зубні щітки. Взяла 3 штучки для себе, для чоловіка і для сина. Батьки принципово чистять зуби лише щітками Oriflame, але мені їхні щітки не подобаються. Взяла скотчик, щоб посилки упаковувати. Також взяла антибактеріальне мило. Нарешті знайшла, алілуя, дитячий вологий туалетний папір. Давно не могла його знайти, просто пропав з продажів. Також взяла стержні для пістолету, буду робити органайзер. І купила капсули для прання Tide. 129 гривень, 15 штук. Вважаю, що це дуже хороша ціна. Люблю капсули за їхню зручність. Також за 88 гривень я взяла такий пластиковий контейнер на 7 літрів. І остання покупка на сьогодні – це фейрі для посуду. Його я перелила в дозатор. Ще я сьогодні планую прибратися у цих ящиках. Стінка знаходиться у залі. У цьому місці зберігаються кірюшкіні речі, альбоми, фломастери, пластилін. Також хочу тут поприбирати. А вище знаходиться сервант з посудом та книгами. Хочу його теж організувати на свій лад. Дозвіл на прибирання та зйомку я вже отримала, тому скоро на моєму каналі вийде таке відео, обов'язково будьте на зв'язку, підписуйтеся на мій канал. А ще буду вдячна вам за лайк під цим відео, вам це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Доміно, пазли, книжки будемо розхламляти, віддавати молодшим діткам.
перебираю розмальовки, альбоми, їх відправляю в макулатуру. Домашні справи я сьогодні зробила, можна розслабитися. Увечері у нас була зустріч з кумами. Наш кум зробив бургери, дуже смачно поїли, гарно посиділи. І ви теж не забувайте про те, що маєте право на радість, незважаючи ні на що. Перемога обов'язково буде за нами. Всіх обіймаю, бувайте!